Остаточний список буде відомий в понеділок. За попередніми даними, Російська Федерація справді буде досить чисельна, понад 40 людей. Українська делегація буде істотно меншою, але теж список трошки більший, ніж записано в указі президента, оскільки до нього долучиться вся наша юридична команда. У нас команда насправді досить цілісна. Ми працюємо одною командою як з українського боку, так і з іноземного боку залучені фахівці вже 4 роки сумарно. З українського боку її очолює Олена Зеркаль в якості заступника міністра, вона виступає в цих справах агентом. В нас є представники Міністерства закордонних справ і профільних міністерств відомств, які постійно з нами працюють щодо вироблення тактики збирання доказів. Плюс нам допомагає компанія Covington & Burling. І нам допомагають вже протягом тривалого часу низка професорів, серед них Жан-Марк Тювінен, якого ви бачили в Гамбурзі, Альфред Сонс теж був в Гамбурзі, він нам допомагає з справою по справами по праву моря, тому він не буде брати участь в цих слуханнях, які в міжнародному суді ООН. Натомість в обох цих справах зараз в Газі, на обох цих слуханнях нам буде допомагати теж Гарольд Коу, дуже відомий професор. Головне завдання зараз це фактично спростувати ту позицію, яку висловила Російська Федерація, що в Міжнародного суду ООН немає підстав для того, щоб слухати цю справу по суті. Кожен зі спікерів, незважаючи на досвід, на свої звички з приводу того, як там чи справді репетиції влаштовувати, чи просто проговорювати якісь слова, акценти ставити, але це насправді так, це аж до дрібниць, пов'язаних з наголосами, з чіткістю вимови. То найголовніше це увага до кожного слова, до кожного формулювання, тому що і ми з ретельністю ставимося до кожного слова, яке говорить Російська Федерація, і так само Російська Федерація. Це справді така битва суто юридичними термінами.